Слава Україні! Розпочалась 360-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести повномасштабну збройну агресію проти України. Ворог не припиняє нищити критичну інфраструктуру нашої держави. Продовжує завдавати ударів, здійснювати артилерійські обстріли по цивільних об'єктах та помешканнях мирного населення. Протягом доби противник завдав 10 ракетних та 29 авіаційних ударів, здійснив 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза подальших російських ракетних ударів залишається дуже високою по всій території України. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. За минулу добу наші воїни відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Гряниківка, Ісеньківка Харківської області, Стельмахівка, Червонопепівка, Креміна Луганської та Виїмка, Федорівка, Дубово-Василівка, Роздолівка, Паросковіївка, Берхівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Веселе, Водяне, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка і Вугледар на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань ворога не виявлено. Обстрілів зазнали райони населених пунктів Колос Чернігівської області, Мефедівка, Бачівськ, Есмань, Харківка, Заруцьке, Кіндратівка, Юнаківка, Запсілля, Майське та Мезенівське Сумської області. А також Ветеринарне, Гранівко, Зачалопань, Стрілеча, Красне, Борисівка, Веселе, Стариця, Красне Перше на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли понад 15 населених пунктів. Зокрема, це Гряниківка, Кучерівка, Крохмальна і Берестове Харківської області, Першотравневе, Невське, Червонопепівка, Кремінна на Луганщині та Кузьмине, Спірне і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів, зокрема Роздолівка, Залізнянське, Паросковіївка, Берхівка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Курдюбівка та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках артилерійських обстрілів зафіксовано понад 20 населених пунктів. Серед них Авдіївка, Водяне, Веселе, Первомайське, Красногорівка, Мар'їнка, Богоявленка, Велика Новосілка, Золота Нива, Вугледар та Нескучне Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони 25 населених пунктів, включаючи Малинівку, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Малу Токмачку, Новоданилівку, Оріхів, Новоандріївку, Малі Щербаки, Степове, Кам'янське та Придніпровське Запорізької області. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали Херсон, а також райони понад 25 населених пунктів, включаючи Михайлівку, Новоолександрівку, Гаврилівку, Зміївку, Веселе, Козацьке, Іванівку, Токарівку, Микільське, Садове та Антонівку Херсонської області. Українські воїни минулої доби ліквідували 1010 російських окупантів, знищили 5 танків, 13 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню і 2 засоби ППО. Також ворог втратив 9 автомобілів і 2 одиниці спеціальної техніки. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 5 ударів по районах зосередження ворога, а також 1 по позиції зенітно-ракетного комплексу. Сили протиповітряної оборони збили 6 БПЛА противника. За попередньою інформацією, 5 типу «Ланцет» та 1 «Зала». Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили 3 райони зосередження живої сили противника – та позицію зенітно-ракетного комплексу С-300 на вогневій позиції. Вірте в Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!